Тут шиють маскувальні костюми трьох типів. Виробництво для основи костюму або накидки йдуть всі підручні матеріали. Простирадла, сорочки, просто однокольорова тканина, вживані плащі тощо. Наталя нав'язує білі стрічки на колишню штору. Це захист для снайпера. Створюється це руками, нарізаємо і плетемо руками. Всі допомагають, і домашні, і додому. Ось так. Нам зараз заказано 4 таких рівня. Це допомагає сховатися. За кілька днів 4 таких маск-халати відправлять на позиції до бійців. Кожна в своєму розмірі. Кольори обирають також самі військові. Я ось вирахувала, що це через одну, так якби, ну, щоб воно закривало. Кожна вона буде тяжка, розумієте? А так через одну вздовж і через одну поперек. Цей білий костюм складається з трьох елементів. І от йдуть штани. Достатньо удобні. Уже з передової ми отримали відзиви від ребят, що 10 із 10 балів бере цей костюм. Він дуже удобний. Йдуть штани, які одягаються прямо на теплу, навіть теплу одежу. І йдуть кофта, достатньо широка, свободна. Також костюм комплектується білою балаклавою. Цей темний хухі, так волонтерки називають костюми типу кікімора, також з трьох елементів, але замість балаклави тут шапка з тонованим прорізом для очей. В одному кольорі виготовляють і чохли на зброю. На відміну від білого хухі, маскувальні стрічки тут не нав'язуються, а нашиваються. Вони йшли, можуть бути більше коричневого, менше коричневого. Вони можуть бути і світлих відтінків, і більш ярких відтінків. Необхідність нам заказують ребята. І розміри так же само нам уточняють, тому що смисл відсилати розмір 50-й, якщо хлопець 54-го розміру. Таких темних хухі на нуль відправили понад 300 комплектів. Процес виготовлення костюмів розділений на етапи. Підбір матеріалу, кольору, нарізання смужок, їх кріплення на основу. В середньому виготовлення одного костюму або накидки триває тиждень. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.